Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 17 червня, вівторка. Далі випуску. 10 мільйонів на тролейбуси. Виконком пропонує депутатам виділити кошти на громадський транспорт. Утилізація пестицидів, необхідність чи корупційна схема. Нерегулярні перевізники впевнені, їх виживають з ринку транспортних послуг. Сумський виконком пропонує міській раді виділити кошти водоканалу та електроавтотрансу. Крім того, посадовці розглянули кілька бюджетних питань. Зокрема, про отримання позички від держави та жорсткі заходи економії. Три бюджетних питання сьогодні стали головними на виконкомі. Перша рекомендація депутатам – внести зміни у сумський кошторис, аби спрямувати залишки загального та спеціального фондів на нагальні потреби. По загальному фонду ми виділили в даному випадку, пропонуємо на наше комунальне господарство близько 400 тисяч. Це пов'язано із роботою нашого міськводоканалу. Тобто тут ми задовольняємо їх прохань, частину їх прохань, які вони просили. Що стосується спецфонду, то основне, що наша пропозиція депутатам, це 10 мільйонів на електроавтотранс для закупки тролейбусів і автобусів, які потрібні вкрай для роботи нашого комунального транспорту. Виконком вирішив просити у держави середньострокову позичку у розмірі 3,5 мільйонів гривень, без нарахування відсотків. За словами Віктора Волонтерця, ці кошти потрібні для виконання делегованих повноважень, які мають фінансуватися державою. Також мерії переглянуть раціональність використання бюджетних коштів, почнуть з витрат, пов'язаних з власною організаційною діяльністю. Звичайно, це не є повною забороною відмови від відряджень, від автотранспорту, який вкрай необхідний для функціонування нашого міського господарства, але обмеження дуже значні. На завершення виконком заслухав директора КП «Сумижитло», який пропонує залишити підприємство в статусі виконавця послуг з отримання левової частини житлового фонду до 2016 року. Проводились багато і круглі столи, і ми слухали в свій адрес множество критики. Ці всі моменти учтені. Обсуждалась програма, як буде «Сумижитло» виконувати послуги. На сегодняшний день у нас есть четкое видение по работе, какие услуги будем оказывать не собственной силой, какие услуги будут оказывать коммунальные предприятия города. Поэтому здесь предлагается поддержать, так сказать, это решение. Реакція представників громадськості в залі не дозволила виконкому визначитися із рішенням. Дискусію з цього приводу відклали до понеділка. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТВ. Пестициди в області наче золоте дно. Щороку з обласного бюджету на їх знищення виділяють мільйони, але оголошена утилізація чомусь кількості пестицидів не зменшує. Водночас екологи переконані, об'єктивної картини по пестицидах в області не знає ніхто. А депутати облради заявляють, справа у корупційних схемах, через які, до речі, в області не працює і ринок землі. На профільній земельній комісії обласні чиновники знову звітують депутатам про необхідність утилізації пестицидів, на які, звісно, потрібні гроші з обласного бюджету. По 15 районам і город Суми треба сформувати 14 мільйонів гривень. З копійками. 14 мільйонів, знаходиться 721 тонна пестицидів. Обласні депутати уважно слухають, але в непорозумінні. Щороку виділяють гроші на утилізацію, а пестицидів все більше. Ми вже рапортували, що практично ці пестициди вивезені. Зараз знову у нас виходить, що я тоді всі районних руководителів предупреждав, обращався і з сесією, що якщо у вас є десь неучтені пестициди, будь ласка, давайте нам документацію, давайте, де вони знаходяться, в яких кількостях. І так ми працювали, ми їх не вивезли. На 721 тонну знову на сьогоднішній день треба 44 мільйони. І так кожен день. Картину ясності не доповнюють і науковці-екологи. Об'єктивну картину по кількості пестицидів в області, в общем-то, не знає ніхто. Ні на вчора, ні на сьогодні.
Депутат обласної ради Микола Полілуй бачить цю ситуацію не інакше, як бізнес-схеми і відмивання грошей. Это бизнес людей, которые пролоббировали в прошлые времена в Верховном Совете. Туда подставили лицензии фирмы, и все это опустилось в область. И в итоге назначают начальника управления, которые сопровождают этот бизнес. Это все является вертикальная коррупция, которая в области вымывает наши областные деньги. Таким образом, нам бы хотелось видеть реального человека, который с нами будет работать за эти деньги, которые мы здесь в области зарабатываем. И я бы вас попросил к нам относиться как к людям, которые четко говорят на языке: мы зарабатываем деньги, область зарабатывает деньги, отвечайте в области, не отвечайте наверх, не возите откаты. Не менше туманна ситуація з державними землями сільгосппризначення. Аукціони не проводяться, взяти в обробіток ділянки можна або за сумнівними домовленостями, або ж ніяк. І землі гуляють. Голова Краснопільської райради питає у керівника обласного департаменту земельних ресурсів, хто відповідатиме за те, що в районі більше 2000 земель не будуть оброблятися, хоч стукали у всі двері. Вас дядько в Києві, ви в Сумах, і ніхто нічого не знає. Питаю, я вас там листами засипав, коли проведеться конкурс, тендер? Нема грошей, ще щось нема. Ну що ви зробили? Ви не зробили інвентаризацію земель, які на сьогоднішній день просто, звичайно, не обробляються ці землі. І селищні ради, селищні бюджети не отримують грошей. Наприклад, 311 гектарів сьогодні, да? От, не отримує селищна рада на рік 180 тисяч грошей. Уявіть собі, які ви вчиняєте дії, як посадовці, на знищення нашого обласного бюджету. В цих питаннях крапку не поставлено. Далі буде вже на сесії обласної ради 20 червня. Леся Мусяченко, Сергій Метенко, АТВ. Нерегулярні міжміські перевізники під прицілом. Обурені водії впевнені, їх просто виживають з ринку. Наголошують, повстали проти монополії. Підстав же, щоб їх заборонити, немає. Натомість транспортна інспекція зовсім іншої думки. Перевізники знову страйкують, цього разу міжміські. Нарікають на численні перевірки, необґрунтовані штрафи та бюрократію в транспортній інспекції. Введіть у нас якісь правові рамки, такі як убрати підзаконні якісь акти. Ми самі купили, взяли великі кредити, до сих пор платимо це все діло. Вже три рази попали на курсах і на всьому, що може бути. Начальник обласного управління Міжнародного комітету боротьби з корупцією зачитує доручення. На початку січня воно надійшло від Державної інспекції України з безпеки наземного транспорту. Окреме доручення йде вибірково, як я називаю. Тобто начальникам управлінь Укртрансінспекції в місті Києві, Полтавській, Рівненській, Волинській і Сумській областях. Других областей в Україні не существує, тому що вони вже давно упали під ВАП і платять туди свої взноси. Тому їх вони не інтересують для перевірок. Кількість перевірок нерегулярних перевізників, зазначає Дмитро Мальцев, збільшилась удвічі. Зато других було, ну, якщо в предыдущем періоді було перевірено аж 1540 транспортних засобів, то вже в цей період їх нікуди було перевіряти, і перевірили всього 851, тобто в два рази менше, тому що всі сили були брошені на нерегулярних перевозчиків. Це чітка корупційна схема. Самі водії підтверджують, стали кісткою в горлі Укртрансінспекції. Нас хочуть загнати на автовокзали. Є у нас тут Сумипастранс, яким керує один чоловік, тертишний. І він хоче збагачувати за счет нас. Ну, проценти мати з кожного пасажира. Транспортна інспекція іншої думки. Там вважають, що перевірка і робота інспекторів проводяться виключно в рамках закону, а стільки нарікань з боку водіїв, тому що вони працюють з багаточисельними порушеннями. До того ж використовують тіньові схеми. І центральний орган виконавчої влади в Україні – це Міністерство інфраструктури, яке диктує, так сказати, політику на автомобільному транспорті. Укртрансінспекція України, в тому числі, Укртрансінспекція у Сумській області є виконавцем. Будуть завтра зміни в законодавство, ми будемо їх виконувати. Но сьогодні вони, на жаль, такі, які не дають можливості даним категоріям перевізників працювати в правовому полі. Вони порушують на сьогоднішній день транспортне законодавство. Крапку у дискусії поставило рішення створити робочу групу з врегулювання болючого питання. Увійти до неї мають і представники нерегулярних перевізників. Ніна Паустовська, Руслан Павлов, АТВ.
Однією з її перших жертв стала Україна. Інформаційна війна, як їй протидіяти та наскільки невинними є маніпулятивні технології місцевих ЗМІ. Все це обговорювали експерти в обласному прес-клубі. Зброя страшніша за ядерну. Саме так називають інформаційну війну. Україна стала полем битви відтоді, як здобула незалежність. А зараз через слабкість комунікативних позицій інформаційна втратила Крим та Схід, упевнені медіаексперти. Анексія насправді відбулася в першу чергу не територіальна, анексія відбулася на півдні і сході України, спершу інформаційна. Чому це відбулося? Починаючи десь з 2000 року, поняття інформаційної політики і поняття інформаційної безпеки в Україні припинило своє існування. Ми закривали очі на засилля інформаційного російського продукту, ми не звертали увагу на особливості регіонального розвитку, політичного, економічного, і тому ми зараз маємо такі наслідки. Об'єднавши зусилля, політики, журналісти та громадськість мають виробити спільну стратегію опору, аби дати відсіч агресору, впевнені експерти. Щодо маніпулятивних технологій у ЗМІ, то їх вдосталь. Для того, аби змусити людину думати так, як треба, вдаються до ефективних опитувань, відволікають увагу глядачів другорядними приводами. Тобто дійсні проблеми замовчують, натомість нав'язують удавані, як то проблема російської мови чи наявність міфічних бандерівців. Ще в 2004-му мені в путівлі серйозно одна жінка, вчителька, вже там похилого віку, з вищою освітою, на повному серйозі казала, прийдуть ці ющенковці, бандерівці, і будуть за кожне русське слово по пальцю отрубувати. От, і це ж людина говорить з вищою освітою. Найбільшою проблемою місцевих ЗМІ Віктор Бобиренко називає залежність від влади. Особливо це, якщо говорити про районки, да, тут ніхто не буде перечити. Да. От, співаємо осанну голові райадміністрації, розказуємо про покращення, він святой, о ньому або хорошо, або нічого. По-друге, це у нас може бути залежність дуже яскрава засобів масової інформації, в тому числі електронних, і мусимо це визнати від власника. Чи зможуть тобою маніпулювати, залежить від здатності аналізувати. Надати реальну оцінку фактам і політикам допоміг би Інститут експертів-аналітиків. Виокремити зерна від полови взялися й студенти Києво-Могилянської академії, створивши у соціальних мережах ресурс StopFake. Їх проєкт, впевнені експерти, треба взяти за основу. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. А на цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.tv.sumy.ua. Далі про прогноз погоди на Сумщині розповість моя колега Яніна Стоян. Залишайтесь з нами. До зустрічі.